нічна російська атака. Ворог запустив понад два десятки шахедів по українських містах і на Київщині, у Ржищеві зруйновані будівлі, гуртожитків та місцевого ліцею. Є загиблі та поранені. Четверо людей вважаються зниклими безвісти. Вони можуть бути під завалами. На місці подій перебуває кореспондентка «П'ятого» Ганна Рибалка. Можемо дізнатися від неї останню інформацію. Віталію, так, відомо про нічну атаку шахедами в місті Ржищів. Загалом відомо, що від атаки цієї постраждало три будівлі. Йдеться про адміністративну будівлю Ржищівського професійного ліцею і також двох гуртожитків, які були на території цього ліцею. Також відомо про те, що зараз тривають рятувальні роботи і з-під завалів можуть діставати ще людей, тому що можуть там залишатися постраждалі. Як нам повідомили в ДСНС, наразі безвісти зникло четверо людей, їх наразі розшукують. Ну і, власне, от офіційну інформацію пропоную послухати від речниці поліції Київської області. Під час повітряної атаки армії Російської Федерації, а саме дронів, була здійснена атака на цивільні об'єкти, це гуртожитки, на одному із районів Київщини. І внаслідок цієї атаки загинуло четверо осіб. Троє загинуло вночі, ми їх знайшли тіла ще вночі. Одного дістали безпосередньо вже зранку, ну майже от зараз. Зараз ще четверо осіб врахується безвісті зниклими. Ми не знаємо, де вони, але рятувальники ДСНС і поліцейські продовжують знаходитися на місці події, шукати їх під завалами. Маємо надію, що вони ще живі. Від вибухів постраждало семеро осіб, вони отримали безпосередньо пошкодження і поранення. І 20 осіб було доставлено до лікарні, але з більш такими легкими ушкодженнями, скоріш за все, вони вже вдома і з ними все гаразд. Також відомо про те, що постраждав від атаки шахедів російських, постраждала дитина. Це хлопчик 2011 року народження і наразі її, як нам повідомили в поліції, повезли до лікарні Охматдит, що знаходиться у Києві, в якому стані поки що будемо уточнювати. Також відомо про інших шістьох також поранених. І загалом після цієї атаки за два десятки людей звернулися до лікарень. Відомо, що троє загиблих чоловіків – це були 86-го, 84-го та 82-го року народження. Ну і також хочу сказати, що зараз ми працюємо поруч із місцем, де сталися ці прильоти. Далі журналістів не пускають, тут стоїть такий блокпост. Ну і, власне, хочу попросити, щоб послухали ми прямо мову зараз місцевих. Чудно було, як вони літали. Чудно, зриви були. Якщо летів шахід, тоді гепнуло. Щось ночі стріляло, то рішили подивитися, прийти сюди, що тут случилося. А так, я не знаю, я спав, я нічого не бачив, не чув. Взагалі не ожидали, що до нас сюди прилетить щось. Було тихо, тут вже. Ну так, да, все було спокійно, а тут прилетіло. Ну, мого племінника жінка там ночувала, спала. І вона встигла вибігти з дітьми, гола, боса. Ну як, не то що гола, ну, вважайте без одежі. Угу. А чоловік в армії служив. Він служить в армії, захищає. Осталися без нічого. Ну і наразі ми відслідковуємо тут на місці. Віталію, будемо передавати далі оперативну інформацію. Дякую, Ганна. Ганна Рибалка розповіла нам про ситуацію в Ржищеві, де внаслідок нічної атаки шахедами в гуртожиток місцевого ліцею є загиблі, поранені, і рятувальна операція ще продовжується. Росіяни обстрілюють житлові квартали Запоріжжя. Повідомляють про це в офісі президента. Цілять по будинках, також під ворожим вогнем у острів Хортиця. В області оголошена повітряна тривога. Смертоносна залізяча країни терористки забрала життя чотирьох жителів Донеччини, ще п'ятеро поранені. Як інформує очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко, минулої доби окупанти обстріляли шість громад регіону, серед них Костянтинівська і Солодарська. Загарбники пошкодили майже півтора десятка приватних домівок. У Сіверську понівечили промислову та адміністративну будівлі. Двоє цивільних поранені через ворожий обстріл Херсонщини минулої доби, повідомляє обласна військова адміністрація. З важкої артилерії та реактивних градів цілили загарбники по регіону, випустили понад 200 снарядів, півсотні з яких влучили в будинки жителів Херсону. Російські окупанти продовжують тероризувати мирне населення Харківщини та знищують цивільну інфраструктуру. Як повідомляє військова адміністрація області, напередодні ворог бив по Чугуївському, Харківському та Куп'янському районах із мінометів, танків та артилерії. У Куп'янську росіяни поцілили будівлю пожежно-рятувальної частини і понівечили щонайменше три приватні будинки. Постраждалих немає.
Російський наступ на Бахмут, ймовірно, починає слабшати. Таку оцінку дає британська розвідка. Зазначають, що останніми днями українські сили пішли в локальну контратаку західніше міста. Це зменшить тиск на трасу H-32, яка є важливим шляхом постачання. Бої точаться довкола центру Бахмуту. Існує реальна можливість того, що російський наступ на місто втрачає свій імпульс. Частково це сталося через те, що деякі підрозділи окупантів перекидають на інші ділянки фронту, зазначають у британській розвідці. Росія може готувати новий наступ найближчим часом, так вважають у Білому домі. Координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що наступні тижні будуть критичними у війні. Тож Вашингтон хоче переконатися, що у українців буде все необхідне, щоб захищати себе від нових атак, наголосив Кірбі, а також мати можливість для очікуваного весняного контрнаступу Збройних сил. У Білому домі вкотре наголосили, Україна сама визначатиме пріоритети на полі бою. Водночас у Росії дефіцит ресурсів, і щоб їх компенсувати, Путін хоче домогтися перемир'я, кажуть у Вашингтоні. З того, що робить Путін, ви можете побачити. Він розуміє свої труднощі з ресурсами через те, що пережив за останній рік. Йдеться про боєприпаси і ракети, танки і літаки, які він втратив. І солдатів, яких буквально кинув у м'ясорубку, і продовжує це робити. Він знає, що у нього є проблеми дефіциту, і намагається їх подолати. І це ще одна причина, чому ми не хочемо бачити припинення вогню прямо зараз. Тому що це заморозить лінію фронту, а також дасть Путіну необхідні час і простір, щоб спробувати переозброїтися, аби компенсувати ці втрати. Першу партію артилерійського снаряду калібру 122 мм відвантажили Збройним силам України. Боєприпаси «Укроборонпром» виробив за кордоном у співпраці з країною НАТО, повідомляє Міністерство оборони. Такі снаряди українські воїни використовують для гаубиць Д-30 та самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Їхня дальність – понад 15 кілометрів. Кількість уламків нових артилерійських снарядів значно перевищує показники радянських зразків. За даними Міноборони, це вже третій вид боєприпасу, який українські фахівці виготовляють на підприємствах за кордоном. Коригував російський ракетний удар по школі в Краматорську 5 березня. Служба безпеки затримала працівника місцевого заводу, коли він виконував розвідувальне завдання. Крім того, поплічник московитів розвідував бойові позиції підрозділів Збройних сил у прифронтових районах Донеччини. Російських кураторів цікавили, зокрема, координати розташування далекобійного іноземного озброєння українських військ. Зібрані дані затриманий надсилав так званому зв'язковому агенту. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Нині його тримають під вартою, і слідчі дії тривають. Брав участь в умисних убивствах активістів Майдану. Колишньому командиру львівського «Беркуту» повідомили про підозру, інформує Офіс генерального прокурора. Також фігуранту закидають організацію теракту. Він незаконно перешкоджав акціям протесту 18 лютого 2014 року у столиці. Підозрюваний мав зупинити масовий рух мітингувальників з Майдану Незалежності до Верховної Ради України. За наказом екс-правоохоронця, його підлеглі використовували проти активістів спецзасоби та вогнепальну зброю. Через такі дії колишнього беркутівця загинуло троє мітингувальників. Ще понад сотня постраждали. Неспокійна ніч для окупантів у Севастополі. Місцеві гауляйтери заявили про атаку повітряних та морських безпілотників. За даними телеграм-каналів, рух суден у Севастопольській бухті перекривали. Окупаційна влада стверджує, що вранці російські військові нібито знищили в акваторії три надводних безпілотники. На відео самовидців можна побачити і пожежу поблизу бухти. Звуки потужних вибухів потрапили на записи місцевих камер спостереження. Тим часом де